За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил внаслідок обстрілів мінно-вибухові травми отримали 4 військовослужбовців об'єднаних сил. Було пошкоджено автомобіль. Загалом обліковано 11 фактів порушення режиму тиші на обох ділянках. Двічі бойовики використали міномети калібру 82 мм. Від початку поточної доби і станом на 12 годину 11 листопада зареєстровано один обстріл. Його російсько-окупаційні війська вели з піхотного озброєння. У Ла-Пасі сотні болівійських опозиціонерів святкують відставку Ева Моралеса. Протестувальники вимагали цього останні 3 тижні. Остались еще Никарагуа и Куба. Боливия принесет надежду всей Латинской Америке на то, что коммунизм исчезнет, и у нас появится свобода и демократия. 20 жовтня в Боливии пройшли президентські вибори, і Моралес переміг із невеликим відривом. Однак процес підрахунку голосів був перерваний на добу. До перерви все говорило про необхідність другого туру, а після неї ситуація змінилася. Головний суперник президента Карлос Меса не визнав своєї поразки. Організація американських держав перевірила результати виборів і знайшла багато порушень. Поліція вже затримала президента і віце-президента Вищого виборчого суду, а також багатьох керівників регіональних відділень. Моралес погодився провести нові вибори, але пізніше оголосив про свою відставку. Він сказав, що робить це заради того, щоб в Україні відновився порядок. Але водночас екс-президент назвав подію цивільним переворотом. Навіть військове керівництво Болівії просило Моралеса піти з поста президента. Ево Моралес правив Болівію майже 14 років після скасування закону, що забороняє обіймати пост президента 2 терміни поспіль. Цього року він переобирався на 4-й термін. Це відштовхнуло від нього багатьох союзників, навіть серед індіанців, яких він представляє. Думаю, весь народ Боливии счастлив. Мы свергли диктатора. Мы покончили с режимом террора. Сейчас мы счастливы, но еще не все закончилось. Если мы допустим, чтобы Конституция разрешала неограниченное количество президентских сроков, у нас будут проблемы. Слідом за Моралесом пішло у відставку все вище керівництво Боливии. Виконувати обов'язки президента буде другий віце-спікер Сенату Жанін Аньєс. Вона обіцяє провести нові президентські вибори. У понеділок у Гонконзі продовжилося безлади. Люди знову вийшли на протести після масових виступів у вихідні. А поліція продовжила жорстко придушувати демонстрації, які влада оголосила незаконними. Одну людину заарештували, і щонайменше один раз поліцейські застосували бойову зброю. Про це свідчить цей відеозапис. На ньому також видно, як правоохоронці намагаються зупинити жінку перцевим спреєм. Про стан молодого чоловіка поки ніякої інформації немає. На кадрах видно, що він зміг встати і навіть намагався втекти. Однак згодом його забрала карета швидкої допомоги. Сутички також сталися біля політехнічного університету Гонконгу. Там для розгону демонстрантів застосували стозагінний газ. Раніше у вихідні на вулицях цього спеціального адміністративного району КНР теж раз у раз спалахували сутички з поліцією. В одному з торгових центрів на протестувальників напали представники сил безпеки з кийками і у цивільному одязі. Вони намагалися затримувати мітингарів по одному. Одночасно в суботу та неділю в Гонконзі пройшли багатотисячні вечері пам'яті у зв'язку з загибелю студента під час сутичок. Він помер 8 листопада від черепно-мозкової травми. Хлопець впав із 3-го поверху паркінгу, тікаючи від сльозогінного газу, яке застосувала поліція. Мы здесь, чтобы оплакивать погибшего студента. Его смерть, я думаю, тесно связана с жестокостью полиции. Вот почему мы здесь. Среди наших друзей, которых арестовали, 700 – это студенты университетов и колледжей. Надеюсь, люди по всему миру поддержат Гонконг, поскольку у нас уже начался гуманитарный кризис. Протесты в специальном административном районе КНР тривають уже 6-й місяць. Люди незадоволені зростанням впливу Компартії Китаю, яка управляє Гонконгом за принципом «одна країна, дві системи». Крім того, учасники протесту вимагають розслідувати безліч інцидентів, пов'язаних із надмірним застосуванням сили з боку поліції. Президент України Володимир Зеленський виступив зі зверненням до українців щодо впровадження ринку землі. Зокрема, президент заявив, що держава насправді не надала громадянам України права власності користуватися землею.
Він додав, що українці не можуть продавати і купувати земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Зеленський зауважив, що ситуація така сама, як у громадян Північної Кореї, Таджикистану, Венесуели, Куби та Конго. Утім, за його словами, ця ситуація зміниться з відкриттям ринку землі. Існує. Так, дійсно, є різні моделі цього ринку. Наприклад, коли іноземці можуть чи не можуть купувати землю, але сам ринок існує. Фермери можуть брати кредити під землю, розширювати своє господарство, залучати інвестиції. Незабаром Верховна Рада України розглядатиме питання щодо впровадження в Україні ринку землі. Останні 20 років цим питанням маніпулюють. Старі політики залякали простих людей, посіяли у їх головах ряд міфів, переконують, що цього не можна робити. А вас не дивує, що старі політики почали піклуватися про народ? А можливо, питання в іншому? Можливо, вони лобіюють чиїсь інтереси? Інтереси тих, кому просто вигідно, щоб українці не володіли землею. Просто подумайте. В будь-якому випадку, я розумію, що це питання дуже чутливе для людей. Нашим гаслом було «Зробимо це разом». І ми завжди обіцяли, що важливі питання будемо вирішувати разом з вами. Тому прийнято наступне рішення. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Відповідний пункт буде міститись у законі. Найближчим часом Верховна Рада розробить і прийме закон, який чітко встановить види і механізми референдуму. І нарешті надасть українцям право вирішувати долю того чи іншого дуже важливого для них питання. Зробимо це разом. Іноземці побили черговий рекорд із купівлі українських державних облігацій. Наприкінці вересня придбаний ними портфель ОВДП зріс до майже 100 мільярдів гривень і в 14 разів перевищив обсяг інвестицій на початку року. До того ж, якщо раніше на резидентів більше цікавили середньострокові облігації до 5 років, то нині вони розкуповують і короткострокові папери з терміном обігу 1-2 роки. Ця ситуація позитивно позначилася на внутрішньому ринку фінансів. Адже купити державні облігації можна лише за гривні. Отже, іноземці посилують вартість гривні, продаючи валюту. За словами фахівців, справжній бум на державні облігації розпочався у 2017 році і продовжує набувати популярності, адже нерезидентам вигідно купувати українські ОВДП через високу дохідність. В Австралії намагаються впоратися з найсильнішими природними пожежами. У них за останні кілька днів уже загинуло 3 людини. Згоріло понад 150 будинків. У понеділок влада штатів Новий Південний Уельс і Квінсленд оголосила про введення надзвичайного стану. Схід країни готується до катастрофічних погодних умов. Это означает, что глава пожарной службы Фитцсиммонс имеет полномочия принимать любые необходимые меры и решения, чтобы гарантировать защиту жизни и собственности людей, насколько это возможно. Жителям зон підвищеного ризику наказано евакуюватися, оскільки метеорологи кажуть, що буде ще спекотніше. Це може ще більше роздмухати вже наявні пожежі. Машина собрана і готова їхати. Мені потрібно позвонити, щоб зрозуміти, коли їхати. Може бути через 10 хвилин, а може через полчаса, не знаю. У нас в Новому Южному Уельсі продовжують полихати більше 60 пожежів. Более половины из них остаются вне контроля. Условия по-прежнему экстремально засушливые.
Огонь по-прежнему ведет себя очень агрессивно, и на северо-востоке штата много населенных пунктов, которые находятся в зоне риска. Режим надзвичайного стану триватиме в цих двох штатах щонайменше 7 днів. Это просто вещи. Но у нас есть семья, все живы. У нас есть замечательные соседи и замечательные друзья. Вместе мы справимся. Пожежі загрожують і району, де розташований Сідней, найбільш густонаселене австралійське місто. Тут рівень небезпеки підвищили до катастрофічного. Таке сталося вперше за 10 років, відтоді як в Україні ввели нову систему оцінки пожежної небезпеки. Позачергові вибори в Іспанії не принесли жодній політичній силі абсолютної більшості в парламенті. Це було четверте голосування за останні 4 роки. На вибори робив ставку нинішній прем'єр-міністр Педро Санчес з Іспанської соціалістичної робочої партії. Він сподівався поліпшити свої позиції. Однак натомість його політична сила втратила 3 місця. Тепер їх 120 із 350. А для абсолютної більшості потрібно не менше 175 крісел. Мы призываем к диалогу все политические партии, кроме тех, которые не хотят сотрудничать и сеют идеи ненависти и антидемократии. До выборов Педро Санчес намагався підвищити свои рейтинги, підняв минимальные зарплаты и пенсии, а також на догоду крайне лівим перепоховав рештки фашистского диктатора Франко. Однако это не спрацювало. Іспанці незадоволені зростанням економічної кризи и безробіттям, бездіяльністю щодо нелегальної міграції, підвищенням податків і нав'язуванням лівої ідеології. За результатами голосування консерватори значно поліпшили свої позиції. Народна партія отримала 88 місць замість 66, а партія «Голос» – 52 замість 24. Мы переживаем по поводу управляемости Испании. Мы беспокоимся по поводу победы социалистической партии. Мы празднуем, но мы также не скрываем, что очень переживаем. И с завтрашнего дня мы будем работать со всей ответственностью, честностью и достоинством. На Педро Санчеса теперь ждут непростые переговоры щодо створення коалиции. Поки на его заклик відгукнулися только крайне левые партии. А союз із ними в минулому виявився неможливим. Якщо йому не вдасться домогтися більшості в парламенті, право сформувати коаліцію може перейти до консерваторів. Однак поки й у них не набирається достатньої кількості місць. Експерти зазначають, що якщо країна не вийде з політичної кризи, то їй загрожують ще одні вибори. Польща робить ставку на електричні батареї, щоб дати новий поштовх своїй економіці. Одна з місцевих компаній позиціює себе лідером у розвитку електричного громадського транспорту. Компанія Solaris у місті Познань продає електричні машини у більш ніж 30 країн світу. Вона стала найбільшим виробником електричних автобусів і тролейбусів у Європі. А у 2017 році її електроавтобус Solaris Urbino 12 назвали найкращим міським автобусом року. Наши автобусы ездят по 700 разных городов, многие из них в Польше. Это один из наших главных рынков. Многие польские города переходят на электротранспорт. Solaris планує розширювати виробництво з 300 автобусів у цьому році до 500 у 2020-му. Компанія також каже, що в переході на електротранспорт Польща не поступається Німеччині та Франції. Раніше цього року Solaris підписав контракт на виробництво 130 електроавтобусів для Варшави. Це найбільше одноразове замовлення в Європі. У той час, як ЄС продовжує критикувати Польщу за те, що та не відмовляється від вугільної промисловості, представники компанії говорять, що їхня країна відповідає всім європейським стандартам щодо викидів шкідливих газів. Думаю, Польша должна и будет соответствовать нормам Европейского Союза в отношении общественного транспорта с нулевыми выбросами, поскольку их цели установлены на европейском уровне. Такі компанії, як LG Chem, створюють виробничі бази в Польщі. Їх приваблюють податкові послаблення до 70% і грошові гранти. Країна перетворилася на найбільшого в ЄС експортера літій-іонних батарей. Фабрика LG Chem відкрилася у Варшаві минулого року. Вона вже найбільша серед подібних у Європі і продовжує розширюватися. До 2021 року на ній буде працювати близько 6 тисяч осіб. Працевлаштування в сфері виробництва батарей вже допомогло Польщі знизити рівень безробіття до рекордно низьких 5,1%.
Меркурій робить транзит. У понеділок найближча до Сонця планета опинилася між Землею і нашим світилом. Унікальне астрономічне явище можна було спостерігати в телескопи зі спеціальними сонячними фільтрами. Планета має вигляд крихітної чорної цятки. Втім, астрономічне шоу було доступне не всім. Усі 5 годин спостерігати транзит могли в США, Канаді та всій Центральній і Південній Америці. У Європі та Африці явище видиме частково. А ось в Азії і Австралії транзиту Меркурія не бачили. Чтобы можно было увидеть транзит, Меркурий и Земля должны выстроиться идеально. Если посмотреть на орбиту Меркурия вокруг Солнца, она немного наклонена по отношению к орбите Земли. Для порівняння, діаметр Меркурія становить 4800 кілометрів, а Сонця – 1 400 000 кілометрів. Через світило планета пройшла по діагоналі зліва направо. Меркурий намного меньше нашего Солнца. Когда вы будете наблюдать за транзитом, то Меркурий будет выглядеть как маленькая черная точка, которая движется через яркий солнечный диск. Чтобы увидеть транзит, вам понадобится телескоп. И не просто телескоп, а еще и солнечный фильтр. В обычных очках для наблюдения за солнечным затмением его не увидеть. Хоча с Земли прохід здається повільним, Меркурій насправді обертається навколо Сонця зі швидкістю 241 тисячі кілометрів на годину. Меркурий очень маленький. Наши планеты земной группы на самом деле крошечные по сравнению с Юпитером или Сатурном. И Земля, если делает транзит через Солнце, закрывает менее сотни частей на миллион. Меркурий еще меньше. Наступний транзит Меркурія буде у 2032 році. А загалом за сторіччя це явище відбувається лише 13-14 разів. Селище Санта-Клауса за полярним колом у Лапландії вже повне гостей, а в доброго дідуся щодня додається клопоту. Це означає, що настав час святкового сезону. Прекрасний вечір для всіх вас. Столько щасливих людей собралось в моєму волшебному родному місті Рованіемі. Це переповнює мене радістю. Сьогодні у нас дуже важлива місія. Ми вместе відкриваємо рождественський сезон. Санта-Клаус запитав гостей, чи добре вони поводилися в цьому році, і поцікавився, хто обіцяє стати ще кращим. Він нагадав, що Різдво – прекрасний час для того, щоб ділитися теплом і добротою. Ми всі можемо постаратися ізбігати недобрих слов, сказаних вслух, либо написаних. Ведь недобрые слова, как и сильный арктический ветер, могут любого заставить вздрогнуть. Я хочу, чтобы этот рождественский сезон был наполнен дружелюбными мыслями, словами и мимикой. Давайте встретим Рождество с терпением и доброжелательностью. Селище Санта-Клауса розташоване поруч із північним фінським містом Рованіємі. Щороку сюди приїжджають тисячі людей з усього світу. Тут вони можуть побачити Санту, місіс Санта-Клаус і чарівних ельфів. У поштовому відділенні можна відправити різдвяні листівки. Туди ж приходять численні листи від дітей із різних країн. З наближенням Різдва Санта щодня отримує майже 30 тисяч повідомлень від своїх маленьких шанувальників. Поки що добрий дідусь буде збирати подарунки, а в ніч на 25 грудня запряже оленів і вирушить в навколосвітню подорож.